І це була перша в Закарпатті пересадка органів. Це, мені здається, така собі американська мрія. Я не жив в багатстві, мене виховувала мама сама. Просто з'явився в першому класі мужчина, який сказав «Привіт, я твій тато». Я не можу сказати, що він мене дуже часто бив. Він доволі жорстока людина був. «Тато, тато, будь ласка, не їдь, тато, тато». Він мене скидає в сніг. А з якого століття твої предки жили в Ужгороді? Ось тут бачу голограма Марія, Антон, Бращайко. То бабуся приймала тут хворих діточок? Так. Коли ви прийшли до лікаря, він подивився ваш знімок оперувати, третій кабінет. Я не впевнений в професійності такого лікаря. То що, там шахраї? Афери, омана, цинізм лікарів. Як розпізнати чесного лікаря від того, який зацікавлений лише в грошах? Взагалі, боявся лікарів? В дитинстві, я думаю, що так. Як всі, в принципі. Це нормальна абсолютно реакція. Зараз то я вже не боюся. Скільки ти практикуєш загалом? Я врахував, що я медицині віддав вже 22 роки. Навіть більше, ніж половину свого життя. Але практикуючи нейрохірург, я останніх 16-17 років. 17 років. Ось за ці 17 років скільки загалом зроблено операцій? Ти рахуєш? Ми рахували, якийсь момент збилися, я думаю, що понад 5 тисяч. А з 24 лютого, зокрема, скільки операцій зроблено? За рік ми в середньому маємо біля 700 операцій. З моменту повномасштабного вторгнення ти не зачинявся, ви продовжували оперувати, ви продовжували рятувати життя. Так, нам прийшлось 2 місяці, мені зокрема, зупинити роботу так, як не було розуміння, як далі рухатись. Але я одразу, як приїхав в Ужгород 27 лютого з Бучі, приїхав в Ужгород, я одразу почав шукати приміщення, де я буду продовжувати роботу. Але 2 місяці я працював виключно для волонтерської роботи. Ми все відкинули, я зарплати виплачував колективу, як і виплачував до війни. І через 3 місяці фактично ми вже запускалися в Ужгороді. Ми зробили ремонт, ми знайшли приміщення, ми знайшли партнерів, де ми перемістили все своє обладнання з київської клініки і почали вже тут оперувати. То фактично переїхали з Києва до Ужгорода? Фактично так. А зараз ви, залишаючись в Ужгороді, ще тепер відчиняєтеся і в Києві? Так, ми відчинилися в Києві і зараз намагаємося зробити все для того, щоб запустити ще один набір обладнання, тому що нейрохірургічна операційна – це, ну, мабуть, дуже великі інвестиції для всіх цих засобів, які потребує лікар при операції. Тому ми зараз пробуємо потрошки, але інвестувати в київську клініку, щоб і там мати набір операційного обладнання і вже мати не 2 операційні, як тут, а мати 4. Ви оперуєте і військових? Звичайно.
Ми виділяємо щомісяця, як приватна клініка, 1 мільйон гривень щомісяця. Це була моя ініціатива, так як я не на порядку, я не на нулі, я не допомагаю там в боротьбі. Це мій тил, який я можу забезпечити для військових. Тому ми на 1 мільйон гривень щомісяця оперуємо військовослужбовців будь-якої частини, будь-якого підпорядкування. В нас немає там, що чи ЗСУ, чи це СБУ, чи це МВС. Всі, хто служить, всі, хто боронять нашу державу, вони можуть отримати в клініці Шкіряка абсолютно безкоштовну медичну допомогу. Підкреслюю, абсолютно безкоштовно. Абсолютно безкоштовно. Ви в нас військовий, так? Так. У госпіталі вам відмовили оперувати вашу шию чи ні? У обласній лікарні там мені відмовили. Сказали, що треба просто платити за кейдж. Треба платити за кейдж в обласній лікарні? Так. Де ви служите? Добровольчо-розвідувальний батальйон «Сонечко». Ви нас рятуєте на фронті, а ми будемо вас тут рятувати в операційній. Це наша віддача вам і подяка. Слава Україні! Героям слава! Ви сьогодні вже їдете додому? Я вже довольний, все, вже можу ходити. Блін, не можеш самому повірити. Що рука відпустила, так? Да? Відпустила рука і за один день. За один день. Ви не вірите, що можна було за один день вирішити цю проблему багаторічну? Я не вірю просто. Ну, це вірю. Ну, ви готові йти далі в бій? Так, звісно. Я для того і хотів зробити операцію, щоб іти назад і захищати нашу територіальну цілісність країни. І завдяки вам, я думаю, що найближчим часом у мене це вийде. Чим взагалі-то наша українська медицина, з твоєї думки, відрізняється від європейської? Ми, мабуть, більш відчайдушні. Ми, не маючи таких інвестицій, як в Європі, ми не можемо багато чого, що там можуть собі лікарі дозволити собі. Ми відчайдушно боремося за високу якість. Ми відчайдушно вміємо оптимізувати набір тих речей, які потрібно для крутої якісної хірургії, саме якісної хірургії, тому що нейрохірургія – це в першу чергу про якість, це в першу чергу про підхід і використання сучасних тенденцій. Але, знаєш, є така поговірка: з гівна, вибач мене, замок не побудуєш. І коли немає засобів, а та чи інша клініка береться за доволі серйозну операцію, ми бачимо, що це може обернутися трагедією. Тому ми для себе вирішили, що ми, маючи певний набір обладнання спочатку, на самих початках робили об'єм операції один, далі розвивалися, і зараз ми робимо надскладні хірургічні втручання, які дозволяють наше, в принципі, обладнання. Це все допомога нейрохірургу. А чи багато їдуть з Європи до тебе? Багато. Ми щороку маємо десь біля 5-6 американців. Це можуть бути, ну, в тому році це був чистий один американець, який тамтешній, і 5 наших, ну, патріотів України, які вихідці з України, і там вже багато років живуть, але потребували хірургічного втручання, і там іде співоплата, що є несумісне з, скажімо так, нормальними бюджетами, тому що там видалення пухлини може коштувати і 120, і 130 тисяч, і не кожна страхова компанія може забезпечити це пацієнту безкоштовно, тому там іде співоплата. Там 70 на 30 чи 50 на 50, і це доволі серйозні бюджети. В нас це набагато дешевше. Ми там маємо в певній мірі вже сарафанне радіо наших багато пацієнтів, котрих ми оперували в Україні, виїхали за кордон, і, в принципі, це абсолютно відсутність реклами за кордоном, тому що ті пацієнти приходять до нас виключно по рекламі, в лапках, людей, яких ми прооперували. Тому з Європи в нас це Італія, Іспанія, Чехія, Польща, Угорщина. Зараз доволі часто до нас приїжджає, хоча в Угорщині все абсолютно безкоштовно в будь-яких об'ємах. Але я знаю угорську вільно, словацьку, чеську. От, як виявилося, і польську, в принципі, вона мені близька. Тому пацієнти приїжджають до нас, тому що в нас ціна, якість, мабуть, найкраще співвідношення. Скажу так, я найдешевший нейрохірург Європи. Можливо, найдорожчий України, але найдешевший в Європі. А були такі випадки, Антоне, коли ти брався за, ну, давай так казати, ризикованих пацієнтів, від яких відмовилися чи не ризикували брати в Європі? Звичайно. Ну, не треба далеко ходити. Ось недавно у нас був випадок з
пацієнткою-полячкою, була у нас також пухлина хребта, яку ніхто не хотів брати. Був у нас пацієнт молодий з величезним об'ємним новотворенням головного мозку, яке проростало всередині структури. Відмови інколи в Європі є дуже дивні. Ми оперували і після таких відомих клінік, як Шаріте, де лікувалися відомі люди, Юлія Володимирівна, Віктор Ющенко, і у нас були навіть пацієнти звідти, де оперували хірурги, але чи щось якось так склалося, що не знаю. Важко мені коментувати роботу європейських колег, тому що коли вони оперують закордонних пацієнтів, то там задача найчастіше швидко прооперувати і швидко додому. У нас все ж таки пацієнт залишається в Україні, і ми зацікавлені в тому, щоб результат хірургії був високий, і пацієнт, залишаючись в Україні, залишається з нами в контакті. Коли пацієнт українець їде з Європи після операції, він залишається в Україні і він вже звертається до нас, а не до них. Тому ми побачили, просто пацієнтку оперували, що видалили не всю пухлину, біля 40% тільки. Ми прооперували і повністю видалили пухлину. Хоча... І вона зараз ходить? Звичайно, вона ходить, працює, вона проходить курс хіміотерапії зараз, вона вже опромінилася. Пацієнтка з Польщі, яку ми недавно оперували, також з хребтом, її поважний вік чомусь відштовхнув європейських нейрохірургів від операції. Але ми, маючи доволі хороший досвід операцій саме людей старшого віку і літнього, я би сказав, старечого віку, ми дообстежили її, подивилися всі за і проти, пояснили пацієнтці, які можуть бути ризики. І в цій ситуації вона прийняла рішення, що вона хоче оперуватись, тому що це біль, який їй надокучав там 30 років. Вона дуже хотіла його позбутися, але ну, в Польщі, там, де, до речі, медицина абсолютно безкоштовна. Вона була готова приїхати у війну в Україну і в приватній клініці за гроші оперуватися. Польські лікарі не хотіли вас оперувати? Ні, у нас того, то значить, я шукала в Вроцлаві, була у двох наших польських нейрохірургів, повіділи, що такі операції мені не зроблять. То ви її позбули болю? Абсолютно. Вона вже навіть недавно мені десь мій телефон прислала відео привітання з свого подвір'я, де вона нарешті ходить без ходунків, без будь-яких паличок по своєму подвір'ю з Польщі, з Вроцлава. І дуже мені дякує і щаслива, що так сталося в її житті, що вона зустрілася з нами. Ціна питання, скільки ти коштуєш в Україні і у порівнянні з європейським цінником? Десь в 4 рази дешевше. Для європейців? Для європейців. І в 3 рази дорожче для українців чомусь. То не кожен українець все ж таки може на жаль, собі дозволити. На жаль, коли нам закидають, до речі, я часто читаю коментарі, навіть не будучи адміністратором своєї сторінки, тому що немає на це час, адміністратор відповідає на коментарі, але я бачу деякі коментарі, коли пишуть, що ну добре, ви пролікували, скільки ж це, мабуть, коштувало, але як це було дорого, як це було недешево, а звідки пенсіонеру брати з пенсії 2000 на таку дорогу операцію гроші. Я завжди приводжу в приклад те, що ну, я не єдиний пекар у селі, я не єдиний нейрохірург. У нас є державні лікарні, у нас є Міністерство охорони здоров'я, у нас є інші приватні клініки, не нейрохірургічного профілю, але які мають нейрохірургію. Чомусь нікому не приходить в голову прийти в салон, там, не знаю, Мерседеса і казати, чому такий він дорогий, можна було б за цю ціну купити там 10 ланосів або 20. У нас дорога хірургія. Я б не сказав, що дорога. Це важко. Дорога по зрівнянню з чим? Ну, на тому тижні в мене була пацієнтка. З прибутками пересічного українця. Окей, з прибутками, можливо, дорога. Але на тому тижні в мене була пацієнтка, яка, побачивши наш цінник на операцію, була шокована, тому що в державній клініці їй сказали в 2 рази більшу ціну. Серйозно? В державній клініці їй сказали ціну 300 тисяч гривень за операцію, в державній клініці. А в нас вона коштувала 170 тисяч. То що, там шахраї? Ну, мені важко це коментувати, але ну, це дивно. Ну, це дивно. Це дивно. При тому всьому, що в нас все одноразове, ми відповідаємо за якість, в нас на операційному столі завжди є кровозамінники, в нас є кров на пацієнта, тобто ми на всі ускладнення запаковані. Угу. Я не можу під час операції сказати, все, в нас кровотеча, дайте мені, будь ласка, переливання крові. Антон Антонович, ми зробили знижку, нема крові. Або кровотеча, дайте мені фібрилар, Сорджісел. Немає, ви знижку зробили пацієнтці. Коли мене просять знижки зробити, я готовий. Ми готові, але ця знижка буде за рахунок нашого фонду. Ми все рівно не можемо менше витратних матеріалів використати. Ми оплатимо це з власних фондових коштів.
Питання тільки, що з чим зрівнювати. Якщо навіть бачиш зрівнювати з державною лікарнею, то ми вдвічі дешевші з деякими, будучи приватними. Фраза, розповсюджений вислів, у кожного лікаря є своє кладовище пацієнтів. У тебе воно яке? На жаль, на моєму кладовищі є одна жінка. Молода жінка, 38 років, мати 3 дітей. Ми її оперували, Ірина її звали. Це жінка, яка мала велику злоякісну пухлину в ділянці гіпофізу. Я її прооперував, ми тотально видалили пухлину. Але в неї виникали гормональні порушення. І вона то не тримала тиск, то тримала тиск. Але вона була в реанімації, ми її абсолютно активізували, вона піднімалася в якійсь мірі, рухалася поступово, але на 14-й день в неї стався інсульт. Це була, в принципі, не причина там її смерті, хірургія. В неї стався інсульт. Причому тромб, незважаючи на нашу антиагрегантну терапію, тобто на нашу терапію попередження будь-якого тромбоутворення, стався цей інсульт. І вона через декілька днів померла. І ми в клінічній смерті, я поспілкувався з її чоловіком, і ми домовилися, що ми врятуємо 5 життів. І це була перша в Закарпатті пересадка органів від донора. Від цієї жінки? Від цієї жінки. Це була перша пересадка в Закарпатті. Я, на жаль, не можу пишатися цим, тому що для мене це дуже болюче. Насправді, одна смерть в нейрохірургічній практиці – це інтрагоспітальна, мається на увазі, в лікарні. Це ніщо в порівнянні із загальною статистикою. Але я колись для себе я пообіцяв, що я не дам померти нікому в себе в лікарні, в клініці. Я буду боротися за кожне життя. На жаль, її врятувати не вдалося. Я все ж таки, ось завжди мене, знаєш, мучить це питання. А як потім лікарі з цим живуть? Це не лунає зараз як звинувачення. Просто ми ж всі люди. Так. І, напевно, просто так це не відпустити, не позбавитися цього. Як жити з думкою, що дійсно хтось після твоєї операції помер? Це вкрай складно, тому що я, незважаючи на велику кількість втручань, все ж таки кожного пацієнта пропускаю через себе. Але цей єдиний, я підкреслюю, випадок, він був вкрай тяжкий, тому що так як родичі не приймали участі в лікуванні, тільки чоловік був. Тільки чоловік розумів складність ситуації, розумів проблему, розумів, чому це трапилося, як цей стався інсульт, він стався вночі. Я через 30 хвилин вже був тут в лікарні, ми обстежили, ми зрозуміли, що це інсульт, але оперувати не було змісту, тому що в неї була ішемічна проблема. І в цій ситуації, до речі, в інсультному центрі ми думали її транспортувати, але чомусь відмовили. Сказали, що ви там приватна клініка, займайтеся, ми вас не візьмемо. Я себе не вважаю вбивцею, ми боролися за її життя. Дуже часто люди не розуміють, що їх вбиває пухлина, що їх може вбити генетика, що їх, скоріше за все, вбила їхня мати, яка під час вагітності курила. І у дитини в певному віці розвинувся пухлинний процес головного мозку. Про це ніхто не говорить. Чомусь, коли пацієнт на операційному столі, ніхто не говорить про стиль життя, який вела ця людина. Навіть ця жінка, не треба далеко йти, яка померла в нас, вона багато років знала про цю пухлину і з цією пухлиною народжувала дітей. Якби, звичайно, ми б раніше її оперували, можливо, все сталося не так, як сталося. Знаєш, мене доволі часто запитують, чи хвилююсь я перед записом, перед виходом на знімальний майданчик. Я хочу поставити тобі таке запитання, тому що я уявляю, що для твоїх пацієнтів вкрай важливо, аби у тебе від нервування не тремтіли руки. У тебе є якийсь засіб для заспокоювання? Чи вас чомусь навчають, щоб, я не знаю, щоб ви чи молитви, чи, можливо, ти валер'яну приймаєш? Ні, не приймаю валер'яну. У нас є, до речі, дуже класна музика тут, якісна, класний плейліст. І ми перед операцією завжди з пацієнтами жартуємо, спілкуємося, даємо зрозуміти, що ми це робимо не вперше. Хоча інколи буває, можемо розіграти пацієнта, і анестезіологи питають мене: «Антон Антонович, який наркоз давати, бо ми не знаємо». Я кажу: «Я теж не знаю, що оперувати тут».
І пацієнти дивляться, кажуть, все нормально, жартуємо, не переживайте, ви наша 2000-на в цій патології. Марина Іванівна, які плани на вечір, на сьогодні? Стати гарно і піти додому. І піти додому, так? Да? Ви хочете, щоб ми вас швидко прооперували чи якісно? Якісно. У вас там є велика гемангіома, розрушила кістку. Ми зараз її зацементуємо. Плануємо вас ввечері відпустити додому. Як ви на це дивитесь? Нормально. Нормально? Нормально. Готові до операції? Готові. Тому моє відношення до роботи не просто як до роботи, це не засіб заробляння коштів. Звичайно, з операції все, що ви бачите на мені, піді мною, це все з операцій ми заробили, але для мене робота – це далеко не про гроші, це про покликання, це про кайф, який я отримую при операціях. Так, але ж я зараз не про це. Ось ти прокидаєшся на ранок, знаючи, що у тебе сьогодні там декілька операцій. Рідні, там, дружина, діточки, вони знають про це. І є таке не правило – не чіпати батька, йому є. Створювати будь-які умови. Так само такі. При поверненні теж. Це був закон. Мені треба 30 хвилин відійти від спілкування з людьми, з колегами, від операції 30-40 хвилин, і я тоді можу повернутися в якесь нормальне коло спілкування друзів там і так далі. Ти особливий стан входиш? Мені треба зупинитися, подихати, поїсти, тому що в хірурга найбільша проблема – це раціон. Тоді я можу з кимось взагалі почати щось говорити, тому що особливо, коли там 2-3 операції на день, то ти настільки змучений, що в тебе втома заснути. Ти не маєш сил заснути, настільки ти втомлений. Тому фізично, звичайно, це надзвичайно складно. Зазвичай перед самою операцією, про що ти думаєш? Я завжди перед операцією говорю одну ту ж саму фразу – з Богом. То ти молився? Колись молюсь, колись не молюсь, але я вважаю, що нейрохірург, та й хірург будь-який, він просто інструмент в руках Божих. Це не ми робимо, це там наверху вирішують, як долю змінити цієї людини. А ми тільки інструменти. Головне, щоб ми не віддавались повністю, а віддавались професійно своїй роботі і мали контакт. Я маю з ним контакт. Я маю з ним контакт. Я з ним спілкуюся. Але сказати, що я там кожен день в церквах, там, і так, ні. Я вважаю, що Бог не в церкві. Бог не в церкві. Бог має бути в серці людини. Бог працює через нас, за рахунок нас. І кожен може бути відображенням в якійсь мірі Бога. У любові, у повазі, у вихованні своїх дітей. У служінні своїй справі. У служінні своїй справі, так. Ну, я розумію, що це не типово для мене, але сьогодні я увійшов сюди, ну, як і ось хлопці, сіброша, і ми затамували подих, тому що, ну, це дійсно для нас така, ну, знаєш, своєрідна свята святих. Можливо, будь-яка людина, увійшовши до знімального нашого майданчику, так само може затамувати подих. Тим не менш. Я ось тут знаходжуся, і я розумію, що ну, тут якось все дуже дорого. Ось навіть це крісло, яке ти, здається, обіймаєш, але ж воно прозвали теж... його трон шкіряка. Так, дівчат. Трон шкіряка. І воно теж дороговартісне, але воно ж вкрай, ти казав, зручно, тому що протягом 8 годин, коли воно триває операція... Воно електронні тормози, воно піднімається вверх-вниз, ти можеш регулювати, ти можеш підлаштовувати підлокітники, ти можеш 8-10 годин оперувати без втоми. Це важливо. Але цей стілець понад 10 тисяч євро коштує. То не як наш Олег дорогенький ось тримає руки ось так камеру, ні. А ти ось так спокійнесенько можеш... Спокійнесенько. Йому але теж потрібно. Олег, тобі таке крісло потрібно. Так, потрібно. Буде задоволення. Слухай, а ось скільки ось цей апарат коштує? Це Bova Arc 400, це топова модель коагуляції. Вона зупиняє будь-яку кровотечу за долі секунди. Є різні насадки, є різні глибини запалювання судин.
біля 48-47 тисяч євро коштує сам апарат без насадок, без нічого, так голий. Давай найдорожче обладнання і найдешевше. Яке мікроскоп. Це найдорожче. 150 тисяч. Тисяч доларів? Да, євро. А 150 тисяч євро? Да. Він дозволяє робити саму операцію, розглядіти так, все? Так, так. Я в нього дивлюсь, мій асистент, і ми бачимо під великим збільшенням структури нервові, мозок, судини, які оперуємо. А найдешевше? Звичайно, найдешевше – мої капці. 2000 гривень. Ось так жартома пан Шкіряк щоразу і починає операції. Так. Йдемо далі. Ти взагалі-то коли-небудь забирався на ці старовинні стіни? В дитинстві постійно. Завжди. Але ж останнім часом... Ні. Бачиш, я куди тебе затягнув? В дитинство? Ну, саме так. Тому що я, знаєш, хочу з тобою поговорити. Твій шлях становлення як українського нейрохірурга Антона Шкіряка – це, мені здається, така собі американська мрія. В якійсь мірі так, тому що... Ти знаєш, я хотів зробити революцію в дитинстві і не піти в медицину, хоча вся династія в мене лікарська. Але гени потягнули. Я мусив стати лікарем. І те, що я сьогодні відчуваю таку підтримку не тільки своїх друзів, пацієнтів, і той успіх, який ми маємо, це все насправді ти правий, мабуть, американська мрія. То саме все ж таки мусив, ти не хотів бути медиком? В якийсь момент я зрозумів, що на сім'ї якесь родове прокляття, бо одні лікарі. Скільки ж можна? В гарному сенсі. В гарному сенсі, звичайно. Але ти знаєш, я подумав, а що як не лікар? Я так легко навчався в університеті, ти не можу передати просто. Я чомусь звідки знав латинь. Я не знаю, як це пояснити. Ну як, тобі наснилося це? Я не можу це пояснити, але слова, які ми навчали, структури кісткові, структури організму. Наче щось знайоме. Абсолютно. І що було неймовірно дивним, тому що і фізіологія, це все якось так легко мені давалося, що насправді я вірю в те, що лікарство, мабуть, є на якійсь мірі на генетичному рівні. Слухай, все ж таки, бути найбагатшим, бути найвідомішим. У чому полягала мрія для тодішнього Антона Шкіряка? Бути найкращим. Багатство я не дуже хотів, тому що я не жив в багатстві. Мене виховувала мама сама, без батька. У нас була хвора бабуся після 9 операцій. Було бути хорошим, правильним. Оце, знаєш, в мене, мабуть, було дуже розвинуте це, можливо, в якійсь мірі патологічне відчуття і бажання рятувати. І от саме бажання бути хорошим лікарем, не просто там відомим, багатим. Визнання, вміння, багатство, воно вже потім прийшло в додачу. Але я собі ніколи не ставив це за ціль. Я жив в гуртожитку, в одній кімнаті, 13 метрів квадратних, з дружиною, з двома дітьми. Абсолютно не відчував себе якимось бідним. Але я йшов до своєї мети, звичайно. Але ж кажуть, що Антон Шкіряк – найбагатший український нейрохірург. Що, це правда, вигадка чи маркетинговий хід? Я думаю, що, мабуть, найбагатший, котрий не соромиться показати свої статки, тому що я офіційно працюю, в мене приватна медицина, і мені не соромно паркувати своє авто біля своєї клініки, тому що всі кошти, які я заробив в своєму житті, вони всі чесно зароблені. На жаль, в державних лікарнях лікарям приходиться паркувати десь далеко авто, тому що в них заробітна платня офіційно 10 тисяч, а статки набагато більше. Тому офіційно найбагатшим, мабуть, я є. Гроші для тебе що? Ніщо, абсолютно. Як ніщо? Я дуже аскетично живу, я не витрачаю на себе, можна сказати. Я маю хороше авто, маю в Бучі будинок, але щоб сказати, що якимось чином я максимально витрачаю на себе. Гроші для мене – це засіб удосконалюватися. Тобто всі зароблені кошти, які я заробляю, звичайно, йде щось на сім'ю, але левова частка, мабуть, йде все ж таки на розвиток клініки. Я туди вкладаю весь час. Тобто я дуже часто пояснюю це своїм навіть колегам, що от подивіться, навіть в державних лікарнях, що у вашому відділенні там сипеться штукатурка, а у вас останні моделі «Мерседес». Можливо, пріоритети поміняєте, можливо, варто
умови роботи свої або умови перебування ваших пацієнтів, де ви заробляєте кошти. І я вкладаю в обладнання в основному. Завжди оновлюю. Тому для мене гроші – це такий засіб розвитку, не більше. А скільки коштує ім'я Антона Шкіряка? Не знаю. Важко сказати цю суму. Скільки я вклав своє ім'я? Воно коштує 21 рік життя. Саме стільки я в медицині. Повітряка. Класно. Взагалі є час для відпочинку зазвичай? Ніколи. То скористуйся нагодою. Я якраз з того кайфую від цього всього, тому що це мої рідні краї, це місця, де я катався на велосипеді. Ми, до речі, сюди з хлопцями в дитинстві приїжджали на велосипедах з Ужгорода. А Ужгород там? Ось там, Ужгород, бачу, оце от... В Деличині. Оця пляма красивого міста, оце все Ужгород там. От там дорога веде, оце Невицьке внизу, от, і туди далі. 21 рік життя коштує ім'ям Антона Шкіряка, то гроші – це час, а час – це гроші і можливості. То треба повертатися, багато про що треба ще з тобою поговорити, але вже там, в Ужгороді, в твоєму любому місті. Давай. Бачиш? Бачу. Ходімо. А ось це. Бачиш? Бачу. Скажи, будь ласка, скільки тут в Ужгороді тебе таких? Навіть не знаю, чесно кажучи. Не рахував? Ні, не рахував. Багацько, кажуть. Кажуть, багацько. Ти знаєш, що в Ужгороді відстань вимірюється не в кілометрах, а в шкіряках? Шкіряках, бордах. Є такий жарт. Ну, ти знаєш, це більше, мабуть, про політику, менше про медицину, тому що у нас проблем з пацієнтами немає. І не всюди є моя воля тільки. Добрий день. Здравствуйте. Спасибі вам велике, дякую вам. О, диви. І там теж ти. Так. Ну, є. Скажи, будь ласка, це багато. Якщо чесно, так. Потреба, бажання, спрага до того, щоб тебе впізнавали, це залежність, це як наркотик для тебе? Ти наркозалежний? Я, можливо, маю нарцистичний тип характеру, який, в принципі, не є відхиленням. Ну, люблю себе в якійсь мірі. Але всі ці борди – це не про це. Це трошки про інше. Це трошки про більше, що має в планах вистрілити зовсім в іншому напрямку. Зараз це просто обличчя і ім'ям, не більше. То ти готуєш якийсь сюрприз? Можливо, і так. Але сюрпризи для того і сюрпризи, що про них не розповідати. То не час зараз розповісти? Я думаю, що ще не на часі. Ще трошечки не на часі. Поки що? Ну, поки що, так. Але думаю, що... Найближчим часом ми про це скажемо. То ось ринок Білочка, і так. Ти тут заробив перші свої гроші. Ну, не зовсім це, він був набагато гірший. Це зараз він вже окультурений. Осучаснений такий. Абсолютно. Він... Слухай, а де ось те місце твоє було, де ти розкладав ці речі? Ти знаєш, якщо подивитися, я тобі зараз скажу, приблизно, ну тут на парковці десь. Тут вже парковка, звичайно, я тобі можу показати. Згадай. Це було дивовижне місце, тому що цілу ціну оплатити я не міг, мені здається, десь тут. Ось тут? Ось десь тут на парковці. А і скільки місця коштувало тоді для тебе? Ой, я не пам'ятаю. Ну, знаєш, що це було тільки пів прилавка залізного такого. Це просто на землі чи залізний прилавок? Залізний прилавок, який відкривався. Але я ж не мав що відкривати, то я просто просив пів і за пів ціни. Тобто це десь було сантиметрів, думаю, 60-70. Не більше, тому що прилавок був десь такий. От у мене десь було стільки місця. Ну, в принципі, можна було там торгувати. То що ти продавав? Ну, я купував у румунів секонд-хенд.
шкільні роки. Ну так багато хто тоді продавав секонд-хенд, зараз продає. Але у чому була привабливість твого бізнесу? Ну тоді ж продавали як секонд-хенд. Секонд-хенд продавали, були такі великі манежі дитячі, в них туди закидували, і люди рилися, і отак от вишукували собі щось там на самому дні. А я брав секонд-хенд, їхав додому, прасував маминими дорогими парфумами Фіджі їх. Приїхав. Мама знала про це? Мама потім дізналася. Коли вже я був, не знаю, за 20 чимось років було, я їй сказав, вона зі мною день не говорила. Каже, я не розумів, куди вони зникають, парфуми. Тоді ж в ті часи парфуми так не купиш. Я то все прасував, їхав потім на велосипеді, це все привозив, красиво розкладав на прилавку. Духмяний товар свій. Духмяний. Воно, звичайно, було старе все, от, але в мене краще брали. І у тебе купували? Зразу купували. Слухай, ось той момент з маличку, самотужки заробляти гроші. Ти вже тоді зрозумів, скільки, до речі, тобі було? Думаю, десь років 13. То ти в свої 13 вже зрозумів, що нема на кого покластися, і у першу чергу не можна було спертися на батька? Ні, тому що батька не було. Батько, коли нам було вже, мені було років, ще не було 10, 9,5, він вже пішов, тому що він з'явився в моєму житті в 7 років. Просто з'явився в першому класі мужчина, який сказав «Привіт, я твій тато». Я ж ніколи не знав, що в мене, в принципі, ну, я знав, що в мене є батько, але не знав, що він десь тут поруч. А він не був поруч, він приїхав, сказав «Привіт, я твій тато». От. І таким чином він з'явився в моєму житті в 7-річному віці. Потім я випросив свого брата Крістіана. Він народився, і Крістіану був десь рік, як він вже остаточно пішов, слава тобі, Господи. І ми жили без батька. І, в принципі, вся робота, всі заробляння, всі кошти, все було на мамі. То все ж таки, ось точка, час твого відліку – це 13 років. Стосовно того, що ти сам за себе маєш відповідати. І якщо ти не зробиш, то ніхто не зробить. Ніхто не зробить, тому що, в принципі, я мав такий статус, не те, щоб голови сім'ї, але старшого чоловічка в родині. І я мав цю всю роботу робити. Ну, і я мав хоча б якось мамі допомагати, тому що це був такий дуже важкий для нас період. Незважаючи на те, що мама працювала на трьох роботах, ну, я пам'ятаю дні, коли у нас були гроші так, щоб завтра купити їжі. Крапка. На післязавтра не було. Було на завтра. От. І допомагало домашнє господарство, у нас завжди були курочки. Ми тримали курей і яйця. От. Я хотів би все ж таки з тобою поговорити ось про батька. За що ти йому все ж таки не пробачив? Ти знаєш, я, мабуть, вже не тримаю на нього зла. Я довгий час тримав не те, щоб зло, але я був як син ображений відсутністю батька. Мені дуже був потрібен батько. Мені дуже був потрібен батько, тому що він не прийняв ніякої участі в моєму вихованні. Все те добро, повчання зла, добра, відрізнити його, це все мені навчала бабуся моя покійна, мамина мама Ірена. Вона вчила, як жити. А, звичайно, батько міг би дати більше, тому що мужчина може дати самому сину інформації трошки іншої. І я ріс під, як то кажуть, керівництвом жінок. І мені союзника такого дуже не вистачало свого часу. Радника. Радника, в першу чергу. То ти його все одно не кинув, попри те, що його фактично не було в твоєму житті, він взагалі не брав участь у твоєму вихованні, не був присутній в твоєму житті. Ти його не кинув і до останнього був поряд з ним вже потім. Не ти кинув. Його рятував? Рятував не раз. Рятував. Їздили навіть в Крим свого часу. Я пам'ятаю, на жаль, обманним шляхом ми мусили це зробити. Я сказав, що ми йдемо на відпочинок в Бахчисарай. Навіть взяв квитки на літак. Лікувати від залежності алкогольної. Від алкогольної залежності, тому що в нього була серйозна алкогольна залежність, яка, в принципі, стала, мабуть, індукцією того, що я ніколи не приймав алкоголь і не пробував навіть на смак. Навіть пиво, навіть шампанське на Новий рік ніколи. Скажи, це острах... Не приведи, Господи, повторити долю батька? Це, мабуть, острах слабкої генетики. Я розумів, що якщо я почну випивати, то можливо, я можу стати на його шлях.
І я намагався, вже в дитинстві для себе ставив таку установку, що от я, от мій батько, ну от я пити не буду. І так і було. І перший курс університету пам'ятаю, коли мене там пробували. Я кажу, я не п'ю. Що ти дурне таке? Звичайно, ти... Ні, я не п'ю. Другий курс навіть був випадок, коли мене двоє хлопців тримали і пробували домашнє вино мені в рот залити, тому що настільки їх дратувало, що я один не п'ю в групі. Не вдалося. На третьому курсі вже було слабше, вже не так не тероризували мене, а на четвертому, п'ятому, шостому, якби сказали, що ми бачили Антона Шкіряка п'яним, ніхто б не повірив, бо всі знали, що Шкіряк не п'є. Але собі знаєш, що пообіцяв? Після перемоги нап'юсь. Перший раз спробую. Це така подія буде, що я думаю, що варто спробувати. Якщо йдеться про твою маму, що перш за все згадується? Маму? Мама – це вічний мотор. От коли йде мова про вічний мотор, я згадую маму. Тому що мама працювала на всіх можливих роботах, щоб протягнути сім'ю із чотирьох. Бабуся, я, мій брат і вона. Тому що пенсії в ті часи були нікчемні. І я маму пам'ятаю вічно працюючою. Вічно працюючою. Тобто швидка допомога, потім вона працювала в парфумерній компанії, потім вечорами вона йшла на базар, ми продавали з нею квіти, тому що поруч із нашим будинком, де ми жили, там був базарчик, п'яний ринок, він так називається. От, і ми вечорами там продавали квіти, щоб якось вижити. Тому мама в мене асоціюється з такою, знаєте, жінкою, яка не здається ніколи. От ніколи не здається, і неважливо, які обставини, але вона буде боротися за своїх дітей і за свою родину. А про батька, якщо я знову повернуся, такий спогад, який не йде з голови, з думок? Ну, з батьком тяжкі спогади, тому що більше болючих спогадів, ніж приємних. Були приємні моменти, не можу сказати. І приємні моменти, але найбільш болючий, мабуть, такий, котрий зараз важливо не розчулитись. Одного разу він дуже напився, і я чув розмови дорослих, це вже був пізній вечір, я вже лягав спати, вже був в піжамі, мені, може, було років 8-9, не більше. Я чув розмови, що там щось, якісь крики, що Антон, не їдь, не їдь, розіб'єш машину, ти п'яний, не їдь, там якась міні-драка. От, тому що він випив і хотів кудись їхати, в ніч кудись поїхати. От, і мама його просила, не їдь, тому що ти вже випив, ну п'яний, ти вже ледь стоїш на ногах, не можна сідати за кермом. От. І я вийшов на ці крики в кімнату, я теж, тату, не їдь, він відштовхнув, він вийшов на вулицю. А це була зима, чітко пам'ятаю, ті зими були неймовірні, в нас стільки було снігу, що в нас фактично, коли ми збирали сніг, то було вище мого росту. І він йде ворота відкривати, щоб виїжджати з машиною, я біжу, навішуюся на нього, тату, будь ласка, не їдь, тату. Він мене скидає в сніг, ну, з неприємними словами для мене. Зовсім неприємними? Він тебе якось назвав? Ну так, погано назвав. От. І він поїхав. Звичайно, в той вечір він розбиває авто. Буквально через півгодини він з'являється і каже: Моріка, дай $300 чи 500, не пам'ятаю. Тому що він комусь там розбив авто. Це такий яскравий. Я не можу сказати, що він мене дуже часто бив. Бували випадки за дрібниці. За дрібниці. Він доволі жорстока людина був. Я зараз слухаю, я дякую тобі за відвертість, і я розумію, що це все ж таки боляче згадувати, але ти про це говориш відверто. То ось чому все ж таки така відвертість? Тому що багато хто намагається приховати, намагаючись переконати суспільство, тому що ми з таких поважних сімей, де все так без гріха. Я з графської сім'ї. Я з графської сім'ї. В мене є титул графа. Я... Граф Антон Шкіряк-Доволянський. Серйозно? У нас є навіть печатка, у нас є перстень. Свого часу за те, що врятував брата короля Болеслава мій предок. До речі, теж Антон був Доволянський. Ми отримали цей статус. І всі мої сини, і послідуючі чоловіки мають цей статус графства. Але що цей статус насправді дає? Що батько йому дав цей титул? Ніхрена, насправді. Ніхрена, бо він був... паскудною людиною. Дивись, я колись для себе дуже давно вирішив, що жити
чесним життям, говорити правду завжди – це набагато простіше. Жити простіше без брехні. Тому я не маю що приховувати, я все відкрито розповідаю завжди. Ну, так, сім'я далеко не ідеальна, далеко не неймовірна, складна, і дитинство в мене складне було, але це є правда, це правда, яку я прожив, це життя, яке я прожив. Я не буду прикрашати те, чого немає насправді. Ну от мій батько, наприклад, він був теж графом. Я цій статусності абсолютно не бачу. Головне, щоб не статус взагалі, а щоб в серці людина могла собі сказати, що я є людиною в першу чергу. Я є людиною. Ну, ось так. Колись ти сказав, що Ужгород – провінційне місто, так. І ти хотів вирватися до столиці. Завжди. О, і ось сплинуло десь там 10 років, може трохи більше, може трохи менше, і ось ти знову в Ужгороді. Як це зрозуміти? 17 років. 17 років сплинуло. Як це зрозуміти? Повертайся до корінь? Угу. Можливо. Ну, це так сталося із-за війни зараз, тому що я живу зараз на два міста, і на Ужгороді, і на Київ. І я не можу тобі сказати, що я себе тут почуваю не вдома, тому що я тут народився. Це моє місто. Це моє місто, можливо, воно навіть в якійсь мірі більш рідніше. Ці дерева, ці сакури, ця вулиця, до речі, Брещайків. Це вулиця моїх предків. У дитинстві всі дерева були великими. Так. А зараз в твоїх очах який він Ужгород? Ти знаєш, багато чому мені трошечки прикро, що не звертає, можливо, влада увагу на те, що можна було б відновити, зробити. От я би не хотів, щоб Ужгород втратив, знаєш, цю свою автентичність, багатонаціональність, цю культуру, яку він споконвіку в себе вбирав, тому що тут мало вплив. Австро-Угорщина, Чехословаччина. Наприклад, вже Радянський Союз, який, слава Богу, не мав такий вплив, тому що все ж таки Австро-Угорщина і все ж таки Європа в Ужгород вклала більше. В тому числі в архітектуру, в культуру, в театр і взагалі в якісь такі, знаєш, більш духовні речі, собори. А з якого століття твої предки жили в Ужгороді? Мої предки жили, тобі скажу, взагалі походять мої предки з Хущини. Але насправді бабуся переїхала, вона ж навчалася в Сорбоні, прабабуся Марія Бращайко і Антон Бращайко, вони познайомилися, до речі, там. Вони навчалися в Сорбоні, вони навчалися в Відні, студіювали медицину, і вони переїхали в Ужгород у 1900, якщо я не помиляюся, в 12-му, в 15-му, 13-му, тобто в цих роках. І ну, десь, так, лікарська сім'я. І десь тут розташована була ваша садиба? Так, так, тут неподалік. От якщо дивитися від вулиці Брещайко, то тут неподалік. То може туди підемо? Давай. А ну, давай. Туди треба йти? Так, сьогодні. О. Ось тут бачу голограма Марія. От Марія, ага. Антон, Бращайко. А, ще Б, тоді. Ось да, так, от Б, да, Бращайко. От молода лікарська сім'я, Марія так, і Антон, ага. Бращайко приїхали в цей будинок, розбудовували його, от, формували тут своє майбутнє життя, але дідусь раптово помер молодим в лікарні, причому під час прийому, інфаркт. Ось. І бабуся сама жила тут, приймала далі пацієнтів і після її смерті фактично ще якийсь час тут проживали наші рідні. Батько навіть мій тут жив якийсь час, коли не мав житла. І продали у 2001 році. Я, чесно кажучи, можливо, десь і радий, що ми його продали.
Але ж бачиш, новий власник не змінив. Не змінив. Ну, він додав Сімчера, це академік, математик. До речі, його, він вже помер. А це Наталя Сімчера. Він тільки його додав. Дружина. Його дружина, да. Він тільки додав, а наш логотип він залишив. А ти не знаєш, кому зараз належить? Його племінником. Нащадком, племінником, да, родичем. Родичем. І ось це повністю? Повністю цей будинок. Цей будинок, він величезний. Тут 13 кімнат було. І є. А слухай, трьохповерховий він, так? Зараз він вже навіть чотирьохповерховий, тому що новий власник доробив ще мансардний поверх, четвертий. А насправді він був трьохповерховий. Ага. На першому поверсі була прислуга, котельня, там пральна кімната. Там навіть був маленький ліфт, через який подавали наверх їжу. То ладно, серйозно? Серйозно. І ми в дитинстві... Автоматичний? Ну, такий ручний, ага, ручний, ага. Ручний ліфт. Ні, він, по-моєму, був під струмом. Можливо, ага. Мабуть, так, електричний. Ось. І ним передавали їжу. Там була велика камінна зала, величезна бібліотека. Оце от, це зимовий сад. А де зимовий? Ось вгорі? Тут вгорі, так. Це зимовий сад. Ото віконце біле, це зимовий сад? Ні, внизу. А, внизу. А ось віконце біле, це що таке? А це вже добудували. Це було все одне, один поверх. Просто ага. Там настільки високі були стелі, що власник ще додав ага. Ще один поверх. І там був фонтан всередині, величезний рояль, на якому любила сісти бабусина сестра рідна Тамара і грати. Вона закінчила Московську консерваторію. А ви якісь вечори влаштовували? Ну, бувало, що родина. Звичайно, в ті часи, коли була бабуся, звичайно, тоді ці вечори були, мабуть, частіше. Але вже після її смерті родина, як то кажуть, розпалася. І взагалі дивовижні тут були випадки. А ти не хотів викупити цю садибу? В ті часи, коли її продавали, я був дитиною, тому... Ну, а зараз? Зараз, ти знаєш, мабуть, ні. Ну, він так ні. Містично виглядає. Він і був містичний, тому що тут якось так містично всі чомусь помирали. Тут же ж бабуся приймала всіх пацієнтів. Тут навіть є логотип, якщо ти бачиш. То бабуся приймала тут хворих діточок? Так. Бабуся тут приймала хворих діточок, не просто хворих діточок, а важко хворих дітей, тому що тут була і приймальна. Можна було і з цього, і з того боку, тому що два входи є в будинок. Ага. І тут їх лікувала. Тут їх лікувала. Така тому містичність тут, у чому? Ну, вона дивовижним чином померла. Хтось із прислуги тут помер дивовижним чином. Одним словом... Таємнича смерть? Ну, доволі таємнича. Взагалі, от, у нас таємничі навіть дати. 24 серпня народилася моя бабуся. Моя прабабуся Марія Бращайко теж 24 серпня народилася. Помирає вона, прабабуся, 1 грудня. Моя рідна бабуся по маминій лінії помирає 1 грудня. І моя донька, вгадай, коли народжується. 1 грудня. Тобто навіть такі в числові якісь... Це чергування якесь на цій земній кулі. Я не розумію, але ну, в якійсь мірі я, можливо, і радий, що цей будинок мені не пішов у спадок, тому що, не знаю, якась, можливо, енергетика, тому що ж уяви собі, скільки дітей тут плакало, кричало від болю, хворі були, і тиф тут лікувався, і туберкульоз тут лікувався. В ті часи були купа таких складних хвороб, які сьогодні вже виліковуються, але тоді це були смертельні хвороби, і страждання, і, можливо, і крики рідних, і батьків, і мами. Тому мені здається, що тут доволі непроста енергетика, і, можливо, те, що наша родина його продала, можливо, і правильно. То тобі нічого не дісталося з цього продажу? Ні. А я думаю, звідкіля тоді гроші на клініку? Ну, про це я і хочу з тобою поговорити все ж таки тоді у клініці. Давай. Звідкіля гроші у пана Шкіряка на клініку? Мільйони. Мільйони. Ходімо, дощ. А що то за жінка, яка поклала до твоєї кишені 1 гривню? Коли це було? Це було, коли я працював в травмпункті залізничної лікарні. Я тоді був ще студентом, і так сталося, що мене запросили на роботу, тому що у нас була санітарська практика. І санітарська практика
вимагала роботи санітарської, прибиральницької. І ми зробили, я організував молодь, організував студентів, і ми зробили генеральне, супергенеральне прибирання. Операційною відвинули всі шкафи, познаходили купу таких речей, що там не мали бути. Все вичистили, видраїли, вимили. І це дуже сподобалось головному лікарю. Каже, давай я тебе візьму медбратом. Кажу, ну я не можу бути медбратом, бо я на другому курсі. Будеш у нас працювати. От. І я тільки закінчив другий курс, вже тільки пішов на третій курс. І мене взяли на медсестринську тоді ставку. Я працював в травмпункті. І жіночка прийшла, пам'ятаю, на чергування. І десь години півтори-дві мене там розпитувала, питала щодо там якихось захворювань. Тому що я сидів, коли напивався лікар черговий, і він був в підсобці, то всі думали, що я молодий лікар. Насправді я був студентом. Ну і мав відповідати пацієнтам, і вона консультувалась, в якийсь момент сказала, лікарю, це щоб ні слова, нічого, і щось мені засунуло в кишені. Я думав, що, знаєте, вже годину вже з нею говорю, думаю, ну точно там, ну 50 гривень, що не менше. От, але насправді там була 1 гривня. Я не розстроївся, тому що я розумів, що, ну, мабуть, я так заслужив. То чому все ж таки тебе навчила та жіночка і та 1 гривня? Тому що на початку своєї кар'єри не треба соромитися мало заробляти. Я дуже мало заробляв на початку своєї кар'єри. Я, можна сказати, нічого не заробляв на початку своєї кар'єри. І саме на початку кар'єри не треба соромитися, мабуть, працювати багато і заробляти мало. Тут нічого в цьому плану немає. Я зараз дивлюсь на молодих лікарів. Він ще, як то кажуть, медичне молоко на губах не обсохло. Він лише вчора закінчив університет, ще тільки перший рік інтернатури, а він вже хоче, знаєте, от вже все мати. І мати всі доступи до хірургії, і всі складні операції хоче робити. Ну, ще зарано. Тому мене той випадок, мабуть, навчив, що нічого страшного. Ну, 1 гривня, так 1 гривня. Колись буде і 10, колись буде і 100, можливо, і 1000. А ось, до речі, гроші на цю поліклініку, в якій ми зараз... Київську теж. На Київську. Вони звідки? Я взяв дуже величезні кредити. Чи можу я запитати, який? Біля 2 мільйонів. Доларів? Так. Так. Ти все заклав? Абсолютно. Не то, що все заклав. Я, можна сказати, все, що міг за все життя я заробити, я заклав, бо більше мені дали просто мої близькі, рідні, друзі кошти також, які я теж закладав, до речі, під це майно, які, розуміючи, що, можливо, моє майно стільки не коштує, але вірили і вірять в мене і в проєкт «Шкіря клінік», вони дали більше, ніж те майно, яке я заклав. Тобто, якби не ця підтримка друзів, можливо, я б із банками би не розійшовся. Не було б достатньо. Я згадую одне твоє інтерв'ю, в якому ти навів цитату твоєї бабусі. І воно пролунало, наче заповіт. Нагадай, будь ласка. Це, ймовірно, те, що лікувати треба всіх пацієнтів, як своїх рідних людей. Ну, почекай, ти зараз скорочуєш, але ж там це дуже круто пролунало. Так. Якщо до тебе приходить жінка, то лікуй її, наче свою матусю. Так. Якщо до тебе приходить молодик, то стався до нього, наче до свого брата. Якщо до тебе приводять дитину, то вважай, що це твоя дитина. Так, і це говорила Марія Бращайко моїй бабусі. І моя бабуся говорила мені. Чому я згадав той вислів твоєї бабусі? Ти ж одного разу не зраджував цього принципа? Ніколи. Ось ніколи-ніколи? Ніколи. Кожен мій пацієнт мені дуже близький, тому що, ну, враховуючи те, що клініка носить моє ім'я, не якесь віртуальне медичні клініки, а ім'я моє і ліцензія є моя, і приватна лікарня нейрохірурга в Україні. Я скажу слово, на жаль, моя єдина нейрохірургічна, нейрохірурга з його ім'ям. Тому я дуже бережу це ім'я, і я дуже бережу принцип нашої медичної сім'ї. Вони не можуть змінюватися. Можливо, не кожного так пацієнта люблю, як свою рідну людину, мабуть, скоріш за все, ні. Але відношення до своїх хворих, я, і це вони бачать, і це всі бачать. А були моменти, коли до тебе приходить пацієнт,
І взагалі не твоя людина. Ось, ну, ось... Та, звичайно. Щось. І доволі ти відмовляв. Часто. Звичайно. Не просто відмовляв, я відчував, що ця людина просто ну, не задоволена всім в житті. І навіть якщо ми спродукуємо фантастичну хірургію, неймовірний результат лікування, їй все рівно буде ну, не те, їй не сподобається щось і так далі. Ми абсолютно вправі відмовити, в принципі, в лікуванні, якщо ми бачимо таку ситуацію, де ми, можливо, не можемо допомогти. Але найчастіше таких людей, от вони заходять, і ти їх відчуваєш. От це. Але ж хіба лікар має відмовляти? Якщо він не може пролікувати, то може відмовити, звичайно, або направити до колеги, які можуть це зробити, звичайно. Маємо повне право. Так, як і пацієнт може відмовитись від лікування у лікаря, так і лікар може відмовити в лікуванні. Афери, омана, цинізм лікарів. На превеликий жаль, це явище, яке в нашому житті, в нашій реальності зустрічається. Чи є у тебе лайфхак зсередини цеху? Як розпізнати чесного лікаря від того, який зацікавлений, ну, давай так казати, лише в грошах? Лайфхак. Ось ознаки такі. Що може видати в лікареві ось таку гнилу натуру? Ну, скеровування одразу до якихось активних дій, які тільки він може зробити. Я після кожної консультації пацієнтам завжди говорю, що не я як квінтесенція нейрохірургії. У нас є 700 чи 800 нейрохірургів в Україні. Отримайте 2, 3, 4, 5, 10 думок, зробіть для себе зведений висновок і тоді приймайте рішення, де ви будете оперувати свою пухлину мозку. Тому що це не проста хірургія, це складна хірургія. Вона вимагає раз, два, три, чотири, такі є ризики. Більше того, треба пояснити навіть пацієнту, що ця хірургія може стати його життю останньою. Ми про це завжди говоримо, і ми це озвучуємо пацієнтам, але якщо ви бачите в лікарі, що він дуже швидко, от все, сьогодні лягаєте, завтра вже оперуємо, ну це як мінімум підозріло. Підозріло, тому що я вважаю, що краще дуже глибоко зануритися в проблему, глибоко розібратися в ній, зрозуміти всі підводні камені, які є в хворобі, які є ризики, угу. Тому що ну, я не буду голослівним, що скажу, що ми не хворобу лікуємо, ми лікуємо людину. І за цією хворобою у людини стоїть доля, чиєсь щастя, чиїсь добробут, якщо це, наприклад, голова сім'ї, батько. Моя медична помилка може призвести до того, що сім'я залишиться без батька, без годувальника. І ми дуже ретельно підходимо до кожного пацієнта. Тому це такий, знаєш, не швидкий, не нахрапом підхід до такої складної спеціалізації, як нейрохірургія, онкологія, мені здається, дає мені можливість бути в топах. Це не я говорю, це говорять незалежні рейтинги нейрохірургії, тому що люди довіряють все ж таки лікарям, які хочуть зануритися в проблему. Коли ви прийшли до лікаря, він подивився ваш знімок, оперувати третій кабінет. Я не впевнений в професійності такого лікаря. Я не впевнений, що він все зважив і всі за і проти цієї ситуації без клінічного огляду. То коли він швидко приймає рішення, то вже це така сумнівна ознака щодо лікаря, так? Ну, на мою думку, це не просто сумнівна ознака. Це ознака того, що він не занурюється в вашу проблему. Або в нього дуже багато роботи в цей момент, і він не хоче розбиратися, або він справді так любить по поверхням. Тобі коли-небудь приносили подяки у вигляді грошей, подарунків? Звичайно. Брав? Та, ну, колись мені, знову ж таки, моя бабуся сказала, що ти можеш не взяти у когось будь-який там подарунок або гроші від пацієнта на свій власний розсуд, ти і лікар. Але якщо ти не береш від бабусі курку або яйця, які вона принесла, бо мені там яйця не треба, я куплю собі в супермаркеті, ти можеш її цим образити дуже, бо вона приносить це від душі. І особливо сільської місцевості якраз пацієнти, вони, незважаючи на те, що у нас приватна клініка, у нас є прайс, у нас є послуги, які коштують, і ми додаткових ніяких коштів ніколи не беремо. Ці подарунки в мене, я поступово можу вже такий маленький музейчик створювати, подарунки, вишивок, ікон, статуеток,
віршів ламінованих і так далі. Бабуся мені сказала, ти мусиш в цієї жіночки взяти те, що вона тобі принесла, тому що вона принесла тобі від душі. І я беру. Але у такий спосіб можна виправдати будь-які хабарі. Ти знаєш, в приватній медицині нема хабарів. Я спокійно сплю. Я не взяв в своєму житті. Ну, у тебе нема, а я ж зараз взагалі тоді вже кажу в цілому в українській медицині, тому що я, наприклад, розумію пересічних людей, які приходять до лікаря по допомогу, і це велика проблема знайти свого лікаря. Лікаря такого, до якого ти знову хочеш прийти і якому ти довіряєш. Саме тому людина проста, вона намагається зачепитися до цього фахівця. Задобрити його. Так, грошима. І тут з боку людини все зрозуміло. Але ж з іншого боку, медицина не може так існувати. Коли ти приносиш 100 гривень державному лікарю в державній лікарні, всі 100 гривень належать йому. Всі. До копійки. Коли ти приносиш мені в клініку 100 гривень, то 50 я витрачаю на тебе, 20-25 я роздаю вигляді високих, гарних заробітних плат своїм співробітникам. Залишаючи 25 собі, я оплачую оренди, витратні матеріали, тепло, комунальні послуги. І залишається десь 15 мені, із яких мені приходять дивідендами на мій рахунок офіційно, з яких я державі 20% заплачу. Сьогодні приватний лікар не може змагатися в цій новій політиці і в цінах із державним лікарем, тому що, щоб я заробив 100 гривень, я маю більшу ціну в тебе попросити. Ну, звісно, Антоне, це зрозуміло, але ж я про інше. Про необхідність, напевно, реформи нашого... Реформа відбулась в медицині. Так, вона просто не діє. Реформа. Ти піди, запитай будь-яку операцію. А що це за реформа, яка наче відбулася на папері, а в житті нема? Я тобі скажу. То це і не реформа. Коли мене запрошували до обговорення Національної служби здоров'я України як експерта, і ми засідали, у нас були круглі столи, квадратні столи, трикутні столи, всі столи, які тільки можна було, я сказав на самому початку, що реформа можлива тоді, коли буде вистачати коштів на цю реформу, на цю медицину. На сьогоднішній день медицина себе в Україні навіть на третю частину не може забезпечити. І, в принципі, всі медицини світу повністю себе забезпечити не можуть. Тому є страхова медицина, яка оцю недостачу перекриває. Угу. Але коли мені сказали, що ми готові реформувати медицину, тільки пацієнт буде мати 480, якщо не помиляюся, 3 чи 484 гривні на рік, я запитав, а що ви хочете лікувати за ці гроші на рік? Нежить? Бо якщо нежить, грошей не вистачить. Каплі в ніс, якщо на рік, теж не вистачить. Тому, мабуть, проблема реформи в тому, що ми фінансово, держава фінансово до цього не була готова, бо якщо ми говоримо про сучасну медицину, то це не може бути там 1,5%, 2% від ВВП. Це має бути щонайменше 5% ВВП. І тоді ми в якійсь мірі можемо говорити людям, говорити, транслювати людям, що ми їх забезпечуємо медициною. Не профілактикою. Більше того, створився конфлікт між пацієнтами і лікарями. Бо язики з парламенту, з міністерства сказали «все, ми все забезпечили». Всі забезпечені безкоштовною медициною. Все. Лиш ідіть до лікаря, в нього все є, техніка є, обладнання є, ліки є. Просто кажіть, що ви хочете, все, ми все їм все оплачуємо. А за лікування одного пацієнта з інсультом лікарня отримує 19 тисяч гривень. Цього не вистачає навіть на 10 днів. Так що це глухий кут тоді? Чи, ну я розумію, що війна... Бульбашка, це бульбашка, яку надули... І мають зараз оцей конфлікт медичної бульбашки розрішувати між собою пацієнти і лікарі. Де пацієнт каже, а мені все держава забезпечила, чого ви мене там посилаєте зі списком? Слухай, то я й кажу, що глухий кут. А де вихід? Давай так, у чому вихід з твого погляду? Перше, треба керівництво держави зрозуміти, що медицина – це національна безпека. Ми донедавна думали, що медицина – це щось таке, знаєш, віртуальне, але ми розуміємо, зараз, коли не на фронті, а в тилу помирають молоді люди від онкології,
яку можна було б попередити, зрозуміти і вчасно діагностувати і вилікувати, ми втрачаємо цих молодих працездатних українців тут, в тилу. Вони просто гинуть, помирають. І це мова йде про десятки тисяч людей щороку. А ця цифра, вона збільшується? Звичайно. Тенденція до збільшення онкології щороку. Більше того, Всесвітня організація охорони здоров'я сказала, що до 2040 року ми будемо мати біля 35-37% приросту онкології в світі. І це не буде зменшуватися. Стиль життя людини, харчування, різні джерела випромінювань, в тому числі гаджети людей. Це все призводить до того, що людина має ризики вищі захворіти зараз раком. Другий момент. Другий момент. Можновладці мають зрозуміти, що якщо вони не почнуть 5, 7, 8, а краще 9% витрачати на медицину валового внутрішнього продукту, про медицину можна не говорити. Я вже мовчу про профілактичну медицину. Я вже мовчу про те, щоб попереджувати хвороби. Банально лікувати. Третій момент – це все ж таки треба запустити страхову медицину в повній мірі. Тому що є люди, котрі би хотіли отримувати і від держави послуги, але є люди, котрі можуть собі дозволити і додатково оплачувати свою медичну страхівку. Хай це контролює держава. Чому постійні ці проблеми? Держава боїться, що хтось візьме на себе цей великий шмат торта. І хтось почне приватно заробляти величезні кошти з медичною страхівкою, а держава ні. Тому хай держава візьме на себе зобов'язання загальнонаціональної страхівки, яка буде мати градацію. Ти даєш 100 гривень в місяць, ти маєш певні послуги безкоштовними. Угу. Я даю 150, я маю більше. Він дає 3 тисячі, він має повний пакет лікування, щоб з ним не трапилося, яка б травма не була, яка б хвороба я не зустріла. Тому це треба зробити, але на це треба, знову ж таки, політична воля і бажання міністерства займатися політикою. Міністерство займається зараз роздачею в прифронтових зонах магнітно-резонансних томографів, нікому не потрібних, мікроскопів, які коштують мільйони. А навіщо? Навіщо це? Я не знаю. Запитання відкрите. Я тут до тебе сьогодні прийшов ось таким виданням. «Впливові люди Закарпаття. Топ-100». Знову він. Так. Знову він. Знову він. Впливова людина не тільки Закарпаття, до речі. Можеш підписати для нашої команди? Звичайно. Я вам підпишу. А як же ж? Ні, ось там, на портреті. А, на портреті, звичайно. А тобі взагалі ось подобається давати автографи? А я не даю. Це буде мій перший. А, серйозно? Це ювілейний перший автограф. А, ну давай, пиши. Дякую. З любов'ю. З любов'ю. Бачите? З любов'ю. А кажуть, що у лікарів почерк нерозбірливий. У мене, до речі, хороший почерк, що всіх дивує дуже. А у тебе за тією дисципліною двійка була? По почерку? Ну так. Ні, нормальна оцінка була. То ще одне запитання. Може, тому і почерк нерозбірливий у лікарів, що реформу ніхто не хоче робити? Не виключаю. Взагалі ми інтегрували абсолютно цифрову систему. Я не пам'ятаю, коли останній раз я від руки писав історію хвороби. Всі дані пацієнтів в електронному вигляді я можу, будучи будь-де в світі, відкрити будь-яку історію хвороби, передати всі аналізи, передати всі дослідження і не мати жодної ручки для того, щоб щось підписувати. Я нікого не хочу зараз ображати, але мені чомусь спало це на думку. Коли людині нема чого сказати, чи вона може багато чого приховати, то вона може використати нерозбірливий почерк. А коли людині є що сказати і нема чого приховувати, то вона може чітко написати «з любов'ю». Я щиро дякую за цей день, проведений разом, за розмову. І пробач, будь ласка, за моменти болю, в які я змушений був тебе повернути. Я дякую, що я мав змогу не просто побути з вами, а справді зануритися в своє минуле і зрозуміти знов по-новому свої коріння, тому що це
тебе заглиблює в думки, що, мабуть, все, що я роблю, все, що ти робиш, воно не даремне, що все, що ти чим нехтуєш, чим жертвуєш, воно не даремне, і ти йдеш, мабуть, до цілі, яку колись у дитинстві поставив для себе – рятувати людей. Єдине, що мене молить, то що це за сюрприз такий, про який пан Шкіряк досі не зважується нам розповісти. Почекаємо. Слава Україні! Героям нашим слава! Па-па! Іди так, сюди до нас. Ти диви, як розбірливо написав. З любов'ю. Та, я можу вам будь-що написати, ви побачите, що в мене абсолютно нормальної людини почерк. Ні, красиво написано. І красиво, і бачиш, з якимись... А може, тільки з любов'ю почекати? Визерунками. Давайте я вам щось інше напишу. А ми якісь розказки, я не вірю. А ну давай що перевіримо вам? Почерк, дійсно. Може, а це дійсно перший був автограф такий? Так, да. Я так не даю автограф. А фотографуватися? А любиш? Який почерк, там покажи. Блокнотик точно щось? Я не веду блокнотик, я ж мене ще казав, що ми... Це мені подарували, до речі, я його... Порожньо. Недавно так, мені принесли. Це ж не вічно, що ти робиш? Ну давай, напиши нам що-небудь. Пиши. Давай. Не в тому річ. Не в тому річ, що горобина плаче ніч. А в тому річ. Не в тому річ, що горобина плаче ніч. А в тому річ, що різні ми все і все. А, що ми з тобою різні. Ану, слухай. Це, слухайте, це якийсь феномен. Ну, читати можна. Це мій гірший. Це я вам такий паскудний. Це паскудно швидкий. Ну, це феномен все ж таки, феномен пана Шкіряка. І починається він з вкрай розбірливого почерку. Все. Закінчили на сьогодні.